26 квітня – життя святого священомученика Артемона. У часи Деклавтіяна, переслідувача християн у місті Лаодикії у Фрикії, єпископом був Сисеній, а при ньому був старий віком священик, що звався Артемон. Коли переслідування стало найжорстокіше, вони разом з іншими християнами зруйнували ідолі у поганській божниці, богиню Артеміди. Староста Патрикій, розлючений цим, прибув до Лаодикії і хотів вирізати всіх християн. Але перед церквою, вражений Божою силою, упав з коня і лише завдяки молитві Сисинія прийшов до тями. Однак Боже чудо, яке сповнилось на ньому, не навернуло поганина мучителя. Він усе-таки поїхав з міста, лишивши християн у спокої. Дорогою до Кесарії Патрикій зустрів святого Артемона, а той, відповідаючи на запитання про своє ім'я, сказав, що є християнином. Патрикій наказав його зв'язати і кинути до в'язниці в Кесарії. Наступного дня на судилищі староста намовляв святого зрихтися Христа. Але той сказав йому так: 16 років я був чецем, 28 років дияконом, а 33 роки священником. І Христа не зрікся. Тож чи мав би я це зробити нині на старості моїх літ? Ці слова святого страшенно розгнівали мучителя. Він наказав розп'ясти святого старця на залізній решітці і палити вогнем, а зверху колоти розпеченим залізними прутами. Святий перетерпів ці муки і голосно молився Богові. Він провістив мучителеві, що той скоро загине страшною смертю. Ніч святий Артемон перебув у молитві. Наступного дня Патрикій велів розпалити під величезним котлом, повним смоли, вогонь, щоб кинути туди святого слугу Божого. Коли смола закипіла, тоді Бог показав свою силу. Патрикій нахилився над киплячим котлом і раптом упав в нього і загинув. Багато поган серед них і їхній жрець Віталій увірили в Бога, а святий Артемон став на коліна біля того місця та довго молився, і ось там почало бити з каменя джерело чистої води, якою він охрестив Віталія, навчивши його правди святої віри. Уночі святий Артемон почув голос Божий, що волів йому йти в Азію Приморську, місцевість Вули. Святий пішов туди, він навчав там погано, проповідував святе Євангеліє і багатьох привів до пізнання правди Христової. Близько 310 році святого Артемона схопили погане, і він прийняв за Христа смерть від меча. Святий священомучениче Артемоне, моли Бога за нас.